є. На ім'я, як і твоє, він тебе оберігає, любить і застерігає. Зла ти не роби нікому, ні на вулиці, ні вдома. Чемним будь і будь слухняним. Поважай і тату, і маму, і бабусю, і сестру, всю сусідську дітвору. Менших ти не ображай. А на захист їх ставай. Любим будь і людям з Богом. Не цурайся Слова Святого. Кожен свій день іменин відсвяткуєш разом з ними.